Глядачі телеканалу ТВА мають хорошу нагоду дізнатися більше про природничу науку. Адже програмна сітка поповнилася ще одним цікавим проєктом – «Цілком природно», над яким працювали викладачі географічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тож, детальніше про проєкт та коли ж його можуть побачити і наші телеглядачі – далі у випуску. Доступною мовою про природні речі. В програмній сітці телеканалу ТВА з'явився новий пізнавальний проєкт, створений викладачами географічного факультету ЧНУ імені Юрія Федьковича під назвою «Цілком природно». Його основна мета – популяризація природничої науки та розвиток україномовного ютуб. Шлях проєкту «Цілком природно» розпочався ще у 2020 році під час найлютішого періоду пандемії COVID-19. Так, перейшовши на дистанційну форму навчання, викладачі вирішили таким чином забезпечити студентів інтерактивами. Спочатку це було для студентів, щоб допомогти їм у освоєнні тих практичних знань. А потім ми зрозуміли, що такий контент потрібний загалом більшій аудиторії, ну, зокрема, дітям. Ми також батьки з Сергієм Миколаївичем, і ми також знаємо, що у цей час пандемії дуже важко тримати було увагу дітей на оцих онлайн-уроках. І що дуже багато треба такого візуального контенту, який би був для них прийнятний. Тому це переросло для такої широкої аудиторії, для молодіжної, для вчительської, освітньої. А потім ми побачили, що і люди хочуть бачити україномовний контент науковий. Якщо з самого початку це були прості ролики з вузькою темою, позакадровим голосом та тематичним відеорядом, то згодом ініціатори проєкту перейшли до професійної зйомки та навіть відкрили власну студію з відповідним обладнанням та декораціями, аби створювати цікавий, а головне – пізнавальний контент. Пізніше, після того, як ми побачили, що на нас звертають увагу, у нас зростає аудиторія, збільшується кількість підписників, ми вирішили урізноманітнити ролики. Особливим імпульсом для нас стало те, що нас помітив Сергій Притула, який рекламував україномовний ютуб, в тому числі і наш канал, і пізніше «Клятий раціоналіст». Це дало нам такого поштовху, що ми вирішили перейти від таких стандартних презентаційних відеороликів до роликів у форматі відеоблогу. Спектр тем доволі широкий, починаючи з базових курсів факультету. Так, у межах проєкту ви можете побачити відеоролики, присвячені питанням геології, геоморфології, геофізики, палеогеографії, метеорології, кліматології, біогеографії, ландшафтознавства та ксенографії, які виконані у форматі міні-лекцій. Аби матеріали були цікавими, викладачі зізнаються, до створення контенту підходять доволі прискіпливо. Що важливо, тексти до кожного матеріалу авторські. Ми тексти пишемо самі і намагаємося їх адаптовувати у такий спосіб, щоб вони були достатньо простими для розуміння. І навіть якщо є необхідність виголосити якийсь термін, то ми обов'язково його намагаємося пояснити. Якщо навіть не словами, то робимо там зноску і пояснюємо, що цей термін означає. Оскільки ми є науковці, ми пропрацьовуємо сучасні наукові дослідження, які стосуються цієї теми, щоб подати їх якомога простіше. Тому спочатку підготувати сам контент, щоб він був і якісним, але й водночас простим і красиво українським, звучав красиво українською мовою. Ми розуміємо, що це час і це відповідальність, але ми розуміємо, що це служить якійсь меті, тому це цінно і хочеться робити. Дізнатися більше про природничу науку можуть і глядачі телеканалу ТВА. Проєкт в ефірі щопонеділка о 16:00. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрик, Темитня, ТВА.